Аракіс Планета Пустеля. Планета, що є родовищем для найбільш важливої у всесвіті речовини прянощів. Ця планета стала місцем дії для роману Френка Герберта Дюна. І сьогодні ми поговоримо у нашому надрукованому подкасті саме про цю художню книгу. Хоча, створюючи цей формат надрукованого подкасту, я в першу чергу хотів досліджувати наукові чи науково популярні книги. Однак у книзі Френка Герберта Дюна закопано дуже багато сенсів. Тому давайте про неї поговоримо. In the так, доброго дня, друзі. Мене звати Дмитро Клименко, і сьогодні ми говоримо про надзвичайно цікаву книгу, яка стала бестселером у 20 столітті, стала навіть родоначальником деяких жанрів у 20 столітті і в... і вважається дуже впливовою у течії наукової фантастики ХХ століття Дюна Френка Герберта. Про неї в інтернеті пишуть дуже багато всього, і в першу чергу, звичайно, обговорюючи її зміст як саме фантастичної книги. Однак, на мою думку, книга Френка Герберта це в першу чергу філософський роман, який розповідає та розмовляє розмірковує на такі теми, як політика, філософія, роль лідера у нашому суспільстві. Релігія, а також дуже-дуже багато інших речей. Навіть однією з найважливіших тем цієї книги є тема саме екології, яка наразі дуже-дуже популярна у нашому середовищі, суспільстві та взагалі у всьому світі. У цьому році, до речі, виходить фільм Вільньова Дюна. І якщо ви захочете ознайомитися з цим кіновитвором, то. Дуже-дуже раджу вам в першу чергу послухати цей подкаст, а потім прочитати саму книгу та ознайомитися, скажімо так, з оригінальними ідеями та змістами, які закладав саме в першу чергу автор. Чому взагалі варто прочитати цю книгу, на мою думку? Ті змісти та сенси, які закладає автор у своєму витворі, насправді є дещо сказати, універсальними або такими, що є актуальними і. Сьогоднішньому дню і говорити про них доволі цікаво. І якщо ви захочете прочитати цю книгу, ви повинні розуміти, що автор не тільки розповідає якусь історію, автор не тільки розмірковує над якоюсь проблемою. Однак він ще ставить багато питань, які насправді не притаманні для художньої літератури, і насправді їх можна зустріти у філософських текстах. Або якихось не знаю, публіцистичних витворах, розмірковань на фундаментальні питання всього людства, і намагаючись екстраполювати ті знання, які Френк Герберт мав, я так розумію, на середину ХХ століття, на дуже-дуже далеке майбутнє, і змоделювати те, як людина буде поводити себе у Космічних просторах, в космічних масштабах у тих у тому середовищі, точніше, який взагалі не притамане сьогоднішній людині, у тих умовах, коли людина повинна змінювати свої власні установки, якісь стереотипи, змінювати власну поведінку для того, щоб в першу чергу вижити. Дуже яскравим є те, що Роман Френка Герберта є своєрідним очерком. Середини ХХ століття або вже другої половини, якщо точніше говорити, є таким, на мою думку, висловом стосовно тієї холодної війни, яка відбувалася у ХХ столітті. Хоча, звичайно, що напряму у цьому романі про це ніяк не вказується, не кажеться однак, тема війни, тема зброї, тема протистояння та боротьби за ресурси. Взагалі не покидає думки головних героїв, взагалі другорядних героїв цієї книги. Боротьба за ресурси та намагання вижити у складних умовах, ось це, мабуть, найбільш така основна ідея, основна. Навіть не ідея, а проблема про над якою розмірковує автору у своєму творі, І для мене, як для політолога, дуже цікавим було спостерігати за думками Герберта стосовно тих політичних нюансів, які склалися у його видуманому всесвіті. Стосовно розподілу сил та побудови тієї ієрархії, яка може функціонувати у нових відкритих світах. У яких людство адаптувалося, розрослося та почало домінувати. І саме ці політичні нюанси, як на мене, вони становлять хребет всієї книжки, тому що це така ігра престолів ще до виникнення взагалі ігри престолів, це побудова певної ієрархічної системи у, всьому, у всій галактиці, скажімо так. Це намагання розмірковувати над тим, яким чином буде виглядати політичний простір, якщо людина вийде за межі з власної планети та почне колонізувати інші світи, інші екосистеми, інші умови. І насправді це дуже важливе питання у наш час, тому що коли на адженду у нас вже виносяться питання, наприклад, колонізації Марса, то постає питання, ну в мене. Хоча б о, щодо того, яким чином буде організоване суспільство у таких колоніях, у яким, яким чином буде організована влада у таких суспільствах. Тому що, як показує нам приклади і нашої планети, і інших, ми завжди знаходимося у стані боротьби за певні ресурси. Однак, коли ресурсів взагалі дуже мало, виникає питання, чи взагалі зможе функціонувати? Те де демократичне суспільство, яке в нас сьогодні є домінуючою ідеєю, скажімо так, цивілізованого світу, чи зможе функціонувати в обмеженому просторі, обмежених ресурсах, демократія, чи влада, взагалі, представницької ліберальної демократії, чи взагалі то ми вимушені будемо прийти до. Домінування моделі побудови авторитарних, чи ну, як у Романі Герберта, певних феодальних відносин, тому що у Романі Герберта вся влада знаходиться у роках великих домів та ієрархії політики, притаманної для священної Римської імперії, і ось ця політична структура, де є імператор, нібито голова всього, однак з обмеженими. Нібито повноваженнями стосовно інших великих дворів, є Лансерад, такий аналог певного парламенту, який є, скажімо так, органом представництва цих великих домів перед імператором, такою іншою гілкою влади, а також є. Третя гілка, скажімо так, космічна буржуазія або космічні монополісти, торгівельна компанія, компанія з логістики, транзиту, компанія-перевізників, яка перевозить всіх серед цього космічного простору. І ось ця побудова дуже складна. Однак з першого би, погляду вона нібито проста. Ну, що там, великі доми, звичайна феодальна система, як то в Європі, однак, враховуючи всі нюанси Всесвіту, всі нюанси галактичних просторів, галактичних розмірів, а також можливості заселення інших світів та домінування якогось одню, одного роду над однією планетою або декількома. Це вже дуже, скажімо, на мою думку, збільшує простір для таких питань, збільшує простір для складності. І це вже не виглядає як така типова, скажімо так, феодальна система, тому що ця система поєднує в собі і надбання, скажімо так, наукового прогресу. Однак, в той же час вона створює можливості для виживання, а запорукою виживання ось цієї системи є. Феодальний принцип передання влади від одного представника роду до іншого. На перший план, на мою думку, у Романі Герберта виходить саме ось ця ідея незмінності руху людства, його, скажімо так, розширення кордонів його розповсюдження, а також загроз, які виникають. А також взагалі завжди існували перед людством стосовно його можливого закінчення цього шляху. І дуже цікаво, що ось ці ідеї, скажімо так, наукового характеру, скажімо чесно, вони дуже яскраво поєднуються саме з релігійним змістом цієї книги. Релігія у всесвіті Герберта, на мою думку, з того, скажімо так, аналізу, що я зробив, це поєднання. Усіх релігійних, скажімо так, шкіл, які є у нас сьогодні в, на землі, а також поєднання цих релігійних шкіл з ідеями науки. І дуже-дуже цікавим є тим, що наука у Всесвіті Герберта вона стає напіврелігіозною, скажімо так, структурою. Вона стає таким чинником, як і жерці, наприклад, у. Первісних суспільствах. І, на мою думку, дуже цікавим є саме порівняння непряме, однак читачеві дається, на мою думку, порівняння, скажімо так, не непер... первісного, однак, дуже простого всесвіту фріменів, який показується і подаються у романі, а також ось цього складного всесвіту взагалі всього людства і. На мою думку, тут також поєднується дуже багато навіть не ідей, а навіть знань з антропологічних якихось висновків, які вже доволі часто існували в ХХ столітті. Люди цікавилися антропологією і тим, як побудовуються різноманітні людські суспільства на різних етапах його розвитку. І, наприклад, у тих же Фріменів вождь виконує. Роль і певного священнослужителя він виконує певні ритуальні функції, що характерно якраз таки і для багатьох людських суспільств. А також не слід забувати, що релігія у всесвіті Герберта вона представлена не тільки певною догматикою, а й релігіозними орденами, які насправді відіграють важливу роль у сюжеті самої книги. Той же, ж, наприклад, орден Гесеріт, так? Який е, насправді є тим і очим, що, про що я говорив, поєднанням певного релігіозного світогляду з науковими принципами, навіть з певними ідеями ніцшеанства перекликається розвиток і історія цього ордену, тому що вони намагаються у, в сюжеті книги вивести над людину, над людина, що характерно для. Ось цих поєднанням містики, релігії, науки у... наприкінці 19, го на початку 20-го століття одна з домінуючих ідей у розумах людей. Також цікавим є те, як Герберт розмірковує над позицією лідера у суспільстві і на те, яким чином лідер повинен розуміти власну відповідальність. Розуміти власні вчинки, розуміти наслідки власних вчинків та заздалегідь розмірковувати над тим, що він буде робити, та до чого це може призвести. Звичайно, що генеральною, скажімо так, постаттю лідера у книзі є головний герой. Однак ми зустрічаємо дуже багато прикладів різних типажів, скажімо так, типів лідерства. У цій книзі лідерство засноване на силі, лідерство засноване на авторитеті, лідерство засноване на спадковості, тобто на традиції, та лідерство, яке засноване на поєднанні декількох цих параметрів, а також поєднанні з. Певним релігійним лідерством. І ось це питання, яке виникає у книзі, яке є таким наскрізним також питанням, що, про яке розмірковує пан Герберт, це питання поєднання релігійного та політичного лідера, і які можливі наслідки це може мати для людства в цілому. Насправді, читаючи цю книгу, розмірковуючи над тим, як Герберт вимальовує цей складний і надзвичайно складний всесвіт, ти починаєш отримувати велике задоволення від того, як пан автор розмірковує. І жонглює певними ідеями, які характерні для різноманітних філософських течій у нашому, скажімо так, людському просторі 20-21 століття. І те, що ця книга не є стільки науковою фантастикою, стільки як розміркованім нам певними проблемами, які були характерні, і характерними залишаються для нас усіх. У 20-21 столітті, у таких рамках майбутнього, в рамках екстраполяції сучасних проблем на умови далекого космічного простору, це викликає насправді такий стабільний захват, скажімо так, якщо можна це правильно так сформулювати. Тому, як на мене, навіть те, що я зараз вже озвучив, повинно викликати у вас надзвичайно великий інтерес до цієї книги, книги, яка дала поштовх для розвитку, мабуть, великої кількості наукової фантастики у всьому світі. Звичайно, що окрім названих питань, які порушує пан Герберт, визначне місце у книзі має проблема. Або навіть сукупність проблем пов'язаних з екологією і ставленням людини до навколишнього середовища. І якщо у 60-х роках, коли писалася ця книга, ці питання набували ще поки що свого, своєї актуальності, то сьогодні ми з цією актуальністю вже живемо, повністю і передаємо привіти Греті Тунберг. Так? Однак, коли. Автор розмірковує над питаннями екології, це не є суто екологічна, скажімо так, як то кажуть, пав'ястка. Це все ж таки розмірковування над тим місцем, яке повинно мати людство у всесвіті, який є продуктом. Все ж таки природних факторів, природного хаосу та створення у цьому хаосі певного порядку. І коли ти читаєш книгу, ти все ж таки зустрічаєшся не з питанням якогось такого екологічного апокаліпсису, який зараз є притаманним для думок, наприклад, західного світу. Однак ти зустрічаєшся з питаннями, як людство повинно цінувати. Екосистему, в якій проживає, як воно повинно правильно адаптуватися до цієї екосистеми, як воно повинно досягти знань, такого широкого поняття екологічних знань у всьому його єстві, а також воно повинно створити умови для розвитку. Наприклад, екологічної науки, саме у тому розрізі, щодо питань адаптації, виживання та розуміння в першу чергу людини, як з однієї, скажімо так, частин тієї екосистеми, в якій вона проживає, і звичайно, якщо вам дуже цікава тема екології, екологічної безпеки, екологічних питань сучасності, то Тут я двома руками раджу прочитати цю книгу, тому що те, як показується питання екологічності, скажімо так, у цій книзі питання проблем екології та адаптації людини до навколишнього середовища, мабуть, я поки що не зустрічав у художньому творі таких детально продуманих, скажімо так, наративів, детально. Об'ємних навіть можна до них навіть доторкнутися так з допомогою думки. Тому якщо вам, звичайно, притаманна жага до розуміння цієї теми, то, будь ласка, звертайтеся до цієї книги та намагайтеся зрозуміти ті думки, ті ідеї, які передав Френк Герберт у, скажімо так, речах своїх героїв, своїх персонажів, своїх народів, які він створив у цій книзі. Та розуміти, яку силу мають оці ідеї. Також потрібно розуміти, що Дюна лише є першою книжкою у Хроніці Дюни. Тому що спершу Герберт отримав всесвітнє визнання за допомогою цієї книги, цього роману, а вже потім він почав розмірковувати над продовженнями. Продовження ще я не читав, однак я виправлю ці, скажімо так, свої негаразди і продовжу знайомитися з всесвітом Дюни, і буду надалі-створювати. Надалі відео, Створювати цей подкаст стосовно оцієї хроніки, тому що, окрім науково-популярних книг, які дуже є важливими, та наукових книг, які теж дуже є важливими для загального розуміння того світу, в, яких, в якому ти живеш, ось ця художня література, яка поєднує у собі дуже, дуже багато ознак та ідей, притаманих саме. Філософії, науці, політології, то такі книги вони варті нашої уваги. А також, якщо ви захочете ознайомитися з екранізацією Девіда Лінча Дюни 1984 року, якщо я не помиляюсь, то я вам цього категорично не раджу. Ось з чогось з чого, а з Цієї, скажімо так, кінострічки в мене дуже сильно бомбить. І те, як показана показан Всесвіт Дюни у цій стрічці, і те, як Девід Лінч не зміг адаптувати книгу до сценарію кінострічки, це все викликало у мене дуже великий смуток. Ненависть, <хи> господи, Девід Лінч. Це ж один з найвеличніших режисерів нашої планети. Однак, те, як він зняв Дюну, в мене просто немає більше ніяких речень стосовно цієї екранізації. Будемо чекати екранізацію Девіда Вільньова, як він справиться з цим у нашому 2021 році. Подивимося цю екранізацію, а вам раджу прочитати. Цю книгу. Дякую вам за перегляд, дякую вам за прослуховування. Це був невеличкий надрукований подкаст стосовно неймовірно цікавої книги Дюна Френка Герберта. Мене звати Дмитро Клименко. Якщо у вас будуть. Цікаві коментарі до цієї книги, то залишайте її під цим відео, підписуйтесь на цей канал, а також рекомендуйте його своїм друзям знайомим, тому що тільки таким чином я зможу і далі і далі створювати цей контент. Дякую за перегляд. Sayin what say what? Say, say